Сьогодні у нас 31 жовтня, чудова погода, також чудова морква Болівар. Ми знаходимося на полі в Херсонській області, де була посіяна морква Болівар в третій декаді червня. Сьогодні, на момент 31 жовтня, ми маємо такий результат. Можемо ближче подивитися до нашої моркви. Значить, густота на момент уборки тут біля 670-700 тисяч рослин на гектарі. Вирощувалась вона на гребнях. Ширина гребня 75 сантиметрів. Дві строчки. Між строчками 7 сантиметрів. Отак виглядає в нас морква Болівар. Так можемо взяти рослину, подивитися. Основні плюси моркви Болівар. Це її міцна ботва, яка виростає практично по коліна, можемо глянути. Вона підходить для комбайнового збирання. При уборці 95% товарної моркви. Не кожна морква може показати такий результат. Також вона дуже гарно зберігається. Вона лежить при спеціальних умовах в холодильнику до червня, навіть до кінця червня, з мінімальними втратами, тобто до 5%. І з мінімальною сушкою. В неї плотна структура, можемо подивитися, яка вона всередині. Гарний колір. І до цих всіх плюсів у неї ще міцна ботва. От вона навіть не відірвалася. Це дуже гарно для комбайнового збирання. Якщо подобаються наші відео, ставте лайки та підпишіться на канал.